Розв'яжемо задачу. Одна з сторін прямокутника у 5 разів більше за другу, а його периметр дорівнює 36 см. Знайдіть сторони прямокутника. Нам дан прямокутник АБЦД. Сторона ВС у 5 разів більша за сторону АВ. І відомий периметр прямокутника дорівнює 36 см треба знайти сторони прямокутника. Задачу будемо розв'язувати рівнянням. Нехай сторона АВ дорівнює Х сантиметрів. Тоді сторона БЦ, оскільки вона у 5 разів більша за сторону АВ, то вона буде 5х. Сантиметрів. Нам відомий периметр прямокутника. Використовуючи формулу периметра прямокутника АБ плюс БЦ, помножити на 2, дорівнює периметру прямокутника АБЦД. Ми складемо рівняння. Замість АБ підставимо х плюс. Замість b це підставимо 5х, помножити на 2 дорівнює периметр у нас дорівнює 36. Розв'яжемо рівняння. Х плюс 5х буде 6х. Помножити на 2 дорівнює 36. 6х помножити на 2 це буде 12х. Дорівнює 36. Звідси знайдемо Х. Х дорівнює 36 поділити на 12 буде 3. За Х ми приймали сторону АВ. Отже, сторона АВ буде дорівнювати 3 см. Але ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні, тому і сторона СД також буде 3 см. Запишемо АБ дорівнює СД і дорівнює 3 см. Знайдемо сторону BC. BC дорівнює 5х. Х у нас 3 см, тому 5 помножити на 3 дорівнює 15 см. Сторона ВС дорівнює стороні АД як протилежні сторони прямокутника. Тому і сторона АД буде дорівнювати також 15 см. Ми знайшли всі сторони прямокутника. Запишемо відповідь. Сторона А дорівнює стороні СД і дорівнює 3 см. Сторона АД дорівнює стороні Б і дорівнює 15 см. Задача розв'язана.